Ні війні. У День захисту дітей вихованці танцювальної студії «Круазе» Лука Малашківської територіальної громади влаштували танцювальний флешмоб. Ініціювали таку акцію самі юні танцюристи спільно із своїм тренером та хореографом Тетяною Солоненко. Вік учасників флешмобу абсолютно різний – від молодших класів до випускних. Діти дотрималися національного дрес-коду. Усі були у вишиванках. Свою хореографічну постановку діти виконали під музичне попурі із найактуальніших українських пісень – від Стефанії Калуша до «Ой, у лузі, червона калина» у виконанні Андрія Хлевнюка. На завершення діти склали живий напис «Ні війні». Свій флешмоб присвятили дітям, які постраждали чи загинули від рук рашистів. Патріотичного флешмобу, приуроченого до Дня захисту дітей, належить активній жительці нашої громади, а саме керівнику зразкового хореографічного колективу «Круазе» Солоненко Тетяні Ігорівні. Метою даного флешмобу є вшанування дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Ми хочемо нагадати про потворне обличчя Росії, а також закликати світову громадськість до активних наполегливих дій, аби приборкати агресора і вберегти наших дітей від страхіть війни.